Хлопець завтра мобілізується. Треба надійний годинник. Тримайте танк Т-3 Ультра. Ні, смарти не підійдуть. Їх треба заряджати кожен день, як Apple Watch. Саме ці в щоденному використанні живуть 2 тижні, а в режимі очікування взагалі більше місяця. Давайте на смарт. Він ж не переживе навіть навчання. Не те, що... Тут міцний ударостійкий корпус із водозахистом 5 атмосфер, який не боїться ні спеки, ні морозів. Ну, на вигляд ремінець якийсь слабенький. Щоб порвати цей ремінець, потрібно прикласти неймовірно багато зусиль. Їх брутальний дизайн точно підкреслює їх надійність. Ага, ну якщо вони супернадійні, тоді начинка в них точно слабенька. Потужний двох'ядерний процесор, яскравий AMOLED-дисплей, приймання та виклик дзвінків, GPS, компас, барометр та функція відстежування маршруту. Тому ваш хлопець навряд чи загубиться десь в полях вночі. Ну не можуть вони ще й повідомлення коректно показувати. Показує сповіщення з усіх соцмереж. Ну то й коштують вони, мабуть, як гармін. 5 разів дешевше. Де їх купити? На сайті ArchClock, посилання в профілі.